Чорнобиль. Земля древлян колись була родюча, гостинна, доброзичлива була. Земля древлян колись була квітуча, як сумно вимовляти це була. Тепер про неї кажуть мертва зона, смертельна небезпечна брата. Крій не менше 50 мільйонів, земля це безпорадна прийняла. Земля древлян – то Прип'ять, смерті лона. Безлюдне місце на пекельнім тлі. Німий Чорнобиль, справжня мертва зона. Єдине мертве місто на землі. Це пам'ятник недбалості злочинній, байдужості людській, ганьба і гріх. Це вічне горе в нашій батьківщині, це вічний докір мертвих і живих. Пожежників, що пекло то тушили, хто саркофаг той страшний будував. Нетлінну вічну пам'ять заслужили усі, хто в пеклі тім життя віддав. Це докір ненароджених і хворих, і тих, хто ще народиться на світ. Кого спіткали, ще спіткає горе, бо ще не скоро цей зітреться світ. І височить Чорнобиль, як місто привид, дивно сатани. І, мабуть, не одна ще чорна хмара посіє смерть без бомб і без війни. Земля древлян, трава росою вмита, і тут щороку теж цвіте весна. Колись тут знову бігатимуть діти, і місто живе колись, хто знає. Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий. Сади цвітуть, в березах бродить сік. Це солов'їна опора, ласкала. Чорнобиль, зона, 21 вік. Тут по дворах стоїть бузкова пурма. Тут ті бузки проламують тини. Тут щука йде, і в підводний човен прилітають гуси, що весна.